Так, всім вітання. Це не іні, ні, ще нема нас морозу, це така роса. Ми вчора стрейч-плівку мотнули наш теплоакумулятор знову. Черговий овальний, тільки трошки буде нестандартно, думав. Ой, задихався, ми так чіпляли приціп. Думав, показувати чи не показувати, у нас як воно. Один раз показав, і вже всім так хочеться. Робимо доставку. Справа в тому, що нам відправити на делівері оцей овальний теплоакумулятор. Все одно треба повантажити, все одно треба закріпити. Саму погану дорогу проїхати до райцентру, до ратного, саме гірше. Потім вивантажити знов. А тут людині 200 км їзди і порахували, бо ця доставка буде, ну я точно ще не знаю, скільки вона б коштувала. Але вона дорога, плюс ще на скоте лежить до нього, що буде гріти. Отакий червоненький котел. І ми порахували, що йому та доставка буде коштувати дорого. Ну так, більш-менш порахували, як ми відправляли. Бо я кажу, не знаю, скільки там нарахують, бо ближче, де далі трошки. Вже ми завантажилися, і вже сам запропонував людині. Нам немає коли особливо їздити, але все одно це нас займає півдня. Як би ми не хотіли, зайшов в райцентр, знаєте як, постояв трошки в черзі, поки вивантажили. Треба зайти в якийсь магазин, хтось зателефонував, сидіть, будь ласка, в аптеку, там треба комусь, знаєте, як буває, до райцентру поїхав. Туди-сюди, і вже півдня немає. То ми на декілька годин там, хай годин 4 зайвих витратимо, але привеземо людині під будиночок. Ми таких послуг не надаємо, бо немає часу. В крайніх випадках. Так що ми... Ну, немає коли нам і помити того течика, та його якби фарбувати. Це робоча конячка. Значить, збили ми одометр на нуль. Паливо. Ну, з причіпом перебагато, у нас дуже багато з причіпом. Паливо. Поки зараз баки в нас отак. Запускаємо і поїхали. Так, дорога страшненька. От я казав, що самі ці страшні кілометри, якби ми відправляли на делівері, все одно треба проїхати. То ще так. Але є такі ями, що машини не забуксовують. Багато де вантажних автомобілів, дуже багато. Ми близько біля кордону. Сюди є такі місця, є це просто пісок, а дощі давно не було. Я не знаю, передасть камера чи не передасть. Це ще так собі місце, ще можна об'їхати. А є такі місця, що й об'їхати не можна. Потихеньку рухаємося далі. Перша, друга передача. Це у нас сама головна дорога, що у нас є до рецепту. Тут, якщо треба в лікарні, раптом і швидка тут їде, бо у нас немає іншого шляху. І маршрутки, і все. Якщо автомобіль низенький, тут проїхати, так собі скажемо, потечком ще можна. І то буде таке місце, що там тут. Маємо те, що маємо. Зміна водія у нас відбулася. Ми треба якісь дзвінки зробити. Водій кермує із стажем, а я відпочиваю, знімаю ролики. О, швидка їде з маячками. А чому ви нас зупинили? Спосіб приблизення вантажу викликає підозру за грузу безпеці дорожнього руху. Стаття 35 закону України про дорожній рух. Про національну політику. А як ви так визначили? Ось так. Порадномозор. Все. Покажи йому документи. І, будь ласка, стаття 35 закону України про національну політику. Я маю право вимагати осіб. Військово-облікові документи, а також документи за свідчу особу. Дивіться, ви давайте перші свої документи покажіть нам. По-перше, по-друге, ви зупинили нас незаконно.
чого? Незаконно. Це рішення суду, що вас незаконно зупинили? Ви маєте керуватися чесно законом про національну поліцію, так? Так я ж вам керуюся законом про національну поліцію. Роман Миколайович. Ви нас не маєте права. Зараз, будь ласка, не перебувайте, я перевірю документи, йду до вас, добре? Будь ласка. Валентина. Бачу. Будь ласка, другу сторону, бачу. Бачу. Тобто, свідоцтво реєстрації. Свідоцтво реєстрації, будь ласка, нахуй. Паспорт, йому покажемо. Дай. Іншу сторону. Добре, іншу сторону, будь ласка. Світочку пристати на плечі, будь ласка. А, ще вже. На плечах? На плечах. Дай, що тут воно. Страховий поліс маєте, наприклад? Так, ну все, там все. Маєте? Так. Ваші військово-облікові, будь ласка, документи. Так, після бесіди з поліцією дружина не захотіла більше їхати. Каже, давай поміняємося. Ну, якраз ми хотіли мінятися, їдемо далі. Ми прекрасно розуміємо, що в Україні військовий стан, і є закони, і порядок, і ми маємо всі дотримуватися, інакше нас не буде держави. Але справа в тому, що якраз деколи гірше, ніж вражці, наші права ламаються. Я не проти нічого, але в мене все закону, все, як то кажуть, в порядку, всі документи. І ми їм показали військово-облікові документи, ми ж просто так би не їздили по Україні, якби у нас був непорядок в таких речах. Але справа в іншому, справа в тому, що зупиняють без причини і не хочеться, ну, розумієте, на суд подавати, доказати, все ж якби є, навіть не представляється, так, зараз давайте ваші документи, ну, це ж нікуди не годиться в цивілізованій країні в наш час. Треба якось з цим боротися спільно нам. Так, заїхали ми по дорозі в магазин, автозапчастини, у нас, скажімо чесно, що немає на ручну гальму. Тросика лазняв, вони заклинули. І не було, щоб замінити, їдемо без ручного гальма. От ми порушник. Нас там треба було по тій частині. Нас могло, звичайно, впіймати. Але ж таке. Так. Добре, що запчастина не дефіцитна. Тросички ми купили. Пару зразу. І головне, що ми купували їх не так давно. І вони якби закриті в такий цей полімер, якийсь там, якби пластмасу. І клин, він там не міг навіть приржавіти, все одно подивимося наш котел, в принципі котел лежить нормально, трошки повернувся, але він там ні на що нам не заважає. Тросика положили, дорогу продовжуємо. Ну, нам поліцаї додали якби ізюминку в нашому відео, вже нам цікаво, вже цікаво, ради одної зустрічі з нашими охоронцями порядку, вже варто наше відео подивитися до кінця, поставити лайк, обов'язково, і навіть підписатися. Так, Ковель ми проїхали, їдемо на Луцьк. Нам на Червоноград їхати було б, тої сторони на Володимир було б тут ближче, але ми хочемо заїхати по дорозі ще об'єкт туди глянути, принаймні один. Нам треба було б два, але там треба з'їжджати з траси, вже ми не будемо. То нам треба по цій дорозі проїхатися. Заодно то заїдемо до Яни, до студентки. Поїхали далі. Ну, тут гарненька дорога. До речі, зараз буде селище, ні, село. Колодяжне, батьківщина Лесі Українки, там є музей Лесі Українки, це якби видатні люди, родом із Волині. Волинь славиться багатьма талантами, багатьма цікавими такими моментами в історії. І дивимося місцевість, коли заїжджаємо ми в Хмельницьку область, особливо це відчутно, ну там Чернівецькі, ні, там Вирізькі гори. А в Хмельницькій області такі плавні підйоми, і ми піднімаємося, і там якби набагато більше земля. Далі видно. То бачимо, раз, і далі лісочок, і
І наскрізь на Волині, в принципі, однаково, якби менша земля. Ну, дивися, відчуття, що до горизонту ближче набагато, ніж в інших областях. Ну і що в нас? Приїхали ми. Горить наше колесо. Тут була проблема, що підклинували ці супорта. Влад поміняв колодки, змазав направляючі. Все нормально. Тросик наручник взагалі знятий. А воно щось нас задиміло. Зараз десь приймемо в сторону, місце знайдемо. Будемо розбиратися. От ми попали. Ну, добре, що ми ще вранці, нас є куди. Люди посигнали ззаду, що, що дим іде, все гаряче. Могло б і колесо наше згоріти тут. І ми могли б разом з цим колесом згоріти. Потім, а потім чого розход палива у нас? Отам розход палива. Головне, що це колесо у нас тормозило, поміняли колодки і знову проблема. Тому щось розбиратися. У нас, в принципі, ключів немає. Не знаю, що будемо думати. Ну що, в нас по факту і ключів немає. Воно трошки котиться, я б не сказав, воно не заклинене колесо. Можливо, десь воно підхопило, віддало, нам поморгали взаді, посигнали. Я не почув, дружина почула. То не сильно чути в такому апаратові, хто сигналить, але бачу, моргають, сказали люди, що горить. Значить, десь додзвонилися, це селище Голоби, додзвонилися, якісь там є перед переїздом, якісь там хлопці щось ремонтують, попробуємо до їх доїхати. Ну, їхати таке візне, в принципі, можна, і може щось нам допоможуть, принаймні якось ключа дадуть, щось бачитимо. Ну що, нам розказали перед переїздом десь повертати наліво. А тут дороги немає ніде. Ми проїхали, вона якась була в лісок, дорога ця за Голобами вже. Чи не, ми не щось не зрозуміли. Декілька разів перепитувався, кажу, кільце в Голобах. Ну, вони позвонили, знайшли номер телефону, якби в інтернеті дали їх собі, хто щось з Голоб. О. Потім нам дали номер на шиномонтаж і сказали, що якщо їхати, їхати, і перед переїздом вздовж колії буде. Ми приїхали, ніде не знайшли якого-то сервісу. На кат. Непоганий, ходиться легко. О, гальма ми намагатимося не торкатися. Якщо не торкатися гальма, то щось протре. Поки що їдемо. Десь трошки прийдемо, станемо, побачимо, чи воно горить чи ні. Може дотягнемо до Луцька, може в Луцьку знайдемо якийсь сервіс. Так, проїхали ми певний проміжок часу. Ай, горить. Горить, ну не так місно, бо чому не так місно? А по тій причині, що ми не гальмуємо ніде, майже не гальмуємо, намагаюся нічого де не гальмувати, хоча одно місце гальмонули трошки. Ніде ми не знайшли сервісу, ніде не знайшли сервісу. Позвонив до влади, каже, там була проблема, він коли зводив колодки, сильно туго вони згодилися. Ця сторона холодна. Ну, передніх ми не зачіпали, передні нас теж холодні. Все холодне, одне колесо горить. Будемо зненьки, хоча якби двигун не сильно відчуває. А потім ми кажемо, що у нас накат, що у нас розхід палива. О, але і там на тому супорті якраз і колодки були більше старті. А Влад ремонтував без мене якраз. Чим я був зайнятий? А дуже просто, відповідав на дзвінки, ми приїхали з дороги. Поки я всім повідповідав на дзвінки, Влад сам зробив. Я, в принципі, там теж міг би сумніватися робити. Напевно, ми зненька будемо їхати. Зателефонували аж у Струмівку. І там є супорт, і сказали, що поміняють, бо тут сервіси всі зайняті, якщо десь є ті сервіси, де знайти. До Луцька не знаю, скільки там вже кілометрів їзди. Це щось таке, Копачівка, чи Кременець, не знаю, що десь таке місце. Отака у нас історія, можна написати цілий фільм, сюжет, але гріється. Дивіться, виключно передачу. Накатом добре котиться, як воно не аж так відчувається. Хоча добре ніж круте колесо, щось воно грілося, можливо, у нас і розхід палива там криється. Можливо, розхід палива криється в тій колодці. Хоча воно не так, ну там сильно воно не горіло у нас. Але там були проблеми з направляючим. Я думаю, Влад направляючий змазав, все розворушив. Вони якби щось аж заіржавіли. І тобі, яка проблема закінчилася, то ми гальм не торкаємося, їдемо без гальм поки що. Якщо їхати без гальм, воно протре собі своє місце. І немає цього. Менше грітися. Отак, швидкість 80 до 100, більше не даємо, в принципі, на все одно більше не піде з причепу. Так що чекаємо, чим закінчиться наша історія. Не перемотуйте, дивимося. Ми самі не очікували, що буде такий сюжет. Гостросюжетний фільм, і поліцаїв нам,
довелося зустрінути. І ще бачимо, коли день почався сюрпризами, то може бути. А, переспа це була. Переспа. Коли день почався сюрпризами, то може бути ще до вечора багато сюрпризів. Таке буває. Це як така день, як задасться. Переспа приїхала, козин. Ми на переїздах не гальмуємо, раніше виключив. За мною там колійка автомобілів збирається, і вони мене минути не можуть. І я, ну, в принципі, 50 перед переїздом це не мало, тим більше переїзд поганий. Далі гальмуємо двигуном. Так, ще одна контрольна зупиночка. О, вже колесо таке. Все, диск, ну, градусів 60-70. Вже не горить, не горить. Схолодає, тобто ми їдемо, воно вентилюється, гальмуємо тільки виключно двигуном. Виключно двигуном гальмуємо, сили не спішимо. Головне не торкатися гальм, їхати можна. Так, ремня, поїхали далі. Ну, вже близенько до Луцька, бачимо, вже 137 кілометрів у нас на одометрі, як із дому виїхав до Луцька. Не повний 150. Але нам треба їхати в Струмівку. Ми в Струмівці десь домовились, там є супорт. Вже дозвонилися ми і пообіцяли, що нам поміняють. Стратимо цілий день вже ми на цю поїздку. Слава Богу, що воно сталося так, в такій дорозі, що можна доїхати. І знайшли запчастину, і ще не вечір, і не зима. І ми не їдемо на котельню, бо якби на котельню ми день би стратили, це було б ще гірше. Вже так і так день у нас, як то кажуть, втрачений. Пригоди продовжуються. Так що будьте разом з нами, побачимо, чим закінчилася наша поїздочка. Ми маяки, бивші зараз Княгининок чи Княгининок, як правда не знаю, на об'їзну. Раз так дав Бог, що не було зустрічних, гальм не торкаємося. Гальм не торкаємося, не знаю, там буде одне кільце. Вже між Луцьком і Струмівкою. Там я не знаю, чи прийдеться нам гальмувати, чи не прийдеться. І по цих селах. До речі, там в Жидичин будемо приїжджати. Мене людина давно просила заїхати. Але ну, ми не маємо, бачите, самі люди, як у нас буває. Ми приїжджаємо через населений пункт. Каже, чого ви до мене не заїхали? Як ми можемо заїхати, ми навіть гальмувати не можемо. Плюс нас ще часу треба на ремонт. Плюс час треба повернутися додому. Плюс нам треба час завантажитися на наступний об'єкт. Бо ми завтра маємо їхати з ладом. Вести з собою бочку треба завантажити. Тож треба нам перемонтувати буса. Ну що, поки що йдемо, ми не гальмували. Липини. Липини, тут буде світлофор біля епіцентру і буде кільце. Чи вдасться нас тут без гальму? Бачите, людина виїжджає, він ж не знає, що вони гальм немає. Ну вони то є гальми, я можу екстрено загальмувати, але після того у нас почне знову все горіти. Може не почати горіти, знаєте, ми ризикувати не будемо. Воно так, воно ж ми попробували, поїздили, наче там нічого, той течик. Але дуже мало проїхали. Ми після ремонту, в принципі, це перший виїзд. Ми так трошки проїхали по селі. Перший виїзд і далекий рейс, його почало горіти. Ми знаєте, йдемо без тормозів, але чи вийде, ну принаймні, якщо придеться гальмонути, то вже тут лічені кілометри залишилися, то вже якось доїдемо. Так, пройшли ми всі світлофори, всі кільця, все, що треба було, без жодного гальмування. Дав Бог, так акуратненько ми, десь двигуном притормозили, залишаємо прицепа на дорозі, бо там треба на естакаду залишати. На естакаду залишати, то ми там з прицепом у нас не вийде. Відчіпляємо його. О, все, хай так стоїть. Хай так стоїть. Зараз там приїдуть люди, пообіцяли. Пообіцяли на тим місці, бо скрізь сервіс зайнятий, тим більше таку запчастину знайти. Але у нас був номер телефону, бо вже ми ж не перший ремонт робимо. Якраз струміць. О, диск абсолютно холодний. Абсолютно холодний. Так що хороший варіант. Не гальмуйте, все буде хорошо. Краще снікерсуйте. Добрі люди нам вирішили допомогти. Ми вже на естакаді. Поїздочка наша продовжується. Не подовжується, ще ну, пригоди продовжуються. Ну, вже тільки-тільки, отут вже перед естакаду я тормознув, мусив, боявся заїжджати, поправді сказати, а воно не встигло нічого нагрітися. Нічого не встигло нагрітися. Будемо щось тут дивитися, може нам допоможуть. Побачимо, чим закінчиться. Можливо, за одне разом тросики поставимо. Дві
десь посинів. Ще б трошки ми б загорілися. Я думаю, що для почівника теж не сильно добре нагрів. Ну, але змазка не притекла, може почівник має. Є БУ, але хороший стан, скоба, яка ходить. Давайте на ручник. Прекрасно. Скоба, в принципі, ходила, але дуже добре в цьому. Але сам цей поршень там щось клинив, він не знає що. Зараз новий тут, як новий БУ, але нормальний. Все, виновник нашої несправності знятий. Ось тут він лежить. Тут він лежить. Ну, вдома розберемося, але коли Влад міняв колодки, казав, що вони вдвох там ледве-ледве закрутили того поршня, а лівий легко закручувався. Але тут для ручника скоба, якби відходить добре. Як там відсована. Відходить, якби не зависає, бо це теж їхня форупа. Відпруження прекрасне. Не кривне. А в лівому супроті нас на ручник тут. Оця скоба. Як ще воно так, да? О, бачимо. Щось воно так відходить поганенько, мабуть, ми його замінимо. Бачимо, раз і завісло. Знає, видно на відео. Трошки не доходить сам кінець. Сам до кінець, якби він вирішальний, він... Подивимося зараз. Це воно, о! О, бачите, скільки завісло. Це ручник, якби нажати. О, відходить. Але так воно... То відійде, то не відійде, не знаю. Зараз будемо приймати рішення, міняти чи не міняти. Напевно, поміняємо ради ручника. Ну що, вирішили лівою стороною не ризикувати. Правда, тут все біленьке, все світленьке. Але поміняємо по тій причині, що там ручник той то не дожимається, то не віджимається, то раз працює, раз не спрацює. Хай буде же ручничок у нас. Ну що, ми знову біля причіпа нашого. Постояв, ніхто його не вкрав. Все на місці. Поліцей до нього не придерлися. Поміняли ми обидва супроти, бо тут проблеми були в нас із ручником. Щось вони так працювали, ми засумнівалися, начебто кращий. Прокачали тормози, повітря не було, все файно, почали їхати, щось педаль така собі, скажімо. Тормоз непогано, але повітря десь залишилося, не знаю, яким чином воно. Прокачали, добре, повітря не йшло. Але тормози, ще провіряв тормози, як тормозно шкотел. Поїхав порі, зараз ми трошки поправимо. Ой. Тормознули, як казав, поїхав катав вперед, ми назад відіпхали. Значить, що правила забороняють вести вантаж не закріплений. 300 кг за нами не закріплений, ми зазвичай їх прив'язуємо, завжди катал не возимо. А то щось ми так ризикуємо. Чому в пасажирських бусах забороняють возити вантаж знімати? Тому що немає. Перегородочки немає. Це правила, як то кажуть, писані кров'ю. Не дай Бог, якась екстрена ситуація на дорозі, ми тормознемо і так не можна. Ну що? А, коли заглушений бус, то педаль туга. А коли заведений з вакууму, якби провалюється далі. Ну що, їдемо. Начебто накат гарненький. Можливо, він буде менше апетитів стане до палива. Може бути, що всі проблеми розходом були за тих супортів. Хоча кажу, ну замгрівся один, але не горіли вони. Побачимо, як воно буде. Так, все Луцьк, все ніяк ми звідти виїхати не можемо. Ще пару витків по Луцьку і будемо на трасі. Так, фільварок. Заїжджаємо до студентки. Раніше так склалося. Хоча ми там її особливо. Не потрібні села до міста дорвалася і так добре. Але ж мама і тато їде, треба ж заїхати до дочки. Трошки підкинемо яких продуктів, щоб не померло тут в місті, чи ж тут слабо кормить їх. Хочемо ми якось з Луцька вибратися, попили в чаю. Трошки нас якби картинка покращує в очах. Мабуть, на екрані видно, що краща картинка, що ми чай попили. Більш чіткіша. Передивилися супорта сухенькі, все сухеньке,
Ну, гарячі колодки, бо ми їздимо по місту, постійно підторможуємо, всі гарячі, всі чотири рівномірно, тобто нічого ніде не горить поки що. Якось виплітуємося ми зараз із того фільварку. І на Львівську трасу, ще там біля Горохова, треба зайти на одну котельню. Якщо буде змога, то може ми покажемо, який об'єкт, що ми маємо робити. Зрозуміло, що таке, що там горить сильне. Дорога повністю димові. Десь там пожежні якісь їздять. Що там вони запалили? Щось аварійно? Ой-ой-ой, нічого не видно. Абсолютно нічого не видно. Пожежна стоїть. Фух, трошки видно. Болото яке. Ми аж захвилювалися. Болото горить, схоже, як то торф'яник. Це... О. Все летить сюди. У нас дещо не загорілося, летить жар такий. Диви. Серйозно полежа. Все, в'їжджаємо ми в Горохівський район. Я ж казав, сьогодні нас 3 години закінчується. Ще тих? Далі. Ще далі той дим є. Щоб де не зупинитися, то в такому місці зупинитися, це дуже небезпечно. Ну що, дощів вже немає, не знаю, місяцями немає дощів. Велика суша, сьогодні я не пам'ятаю, яке там, 9 січня, ой, вересня. Так, заскочили ми по дорозі на об'єктик, на 2 секунди котел. По правді скажу, вперше вживу його бачу. Копія якогось Віадруса, щось таке, роди, червоний котельчик. З тих часів ще ровно. Ну він якби під вугілля був би непоганий. Під дрова, по-перше, коротенькі дрова, і він не дуже економний, їх треба частенько ложити, сюди калібрувати. Має бути десь божича, може ми десь з часом і цей об'єкт буде. Вирішив сюди овальну бочечку, цей димохід забрати. І туди овальну бочечку. Ну, овально вирішує зараз все. Вирішує все. А біля газового котла поставити сюди котел Кронос, там вікно замурується. І буде непоганий варіант, бо круглою поверх тони вона займає надто багато місця. А так, виходить, 1,5 тонни легенько входить під цей будиночок те, що треба. Отаке. Що газуємо далі. Так, тільки що нас знову зупинили вдруге поліцаї. Вже я налаштувався. Запитую, думаю, ну що ж таке? Начебто не населений пункт, ми швидкість не привезли. Нам моргнули, що поліцаї стоять. Все нормально тут. Попросили бути понятим, кажучи, ви не проти. О, відмовитися, якби ми не можемо. Не знаю, що там, яка причина, що там за справа. О, але кажу, вибачайте, ми з самого ранку їдемо. І ремонтувалися, ніяк доїхати не можемо. Кажуть, хвилин 20 часу, ну де нас 20 хвилин часу стоять на жарі. А ще їх там багато. Якось нас чемно відпустили, нічого. Хороше, ви не нас зрозуміли, ми їх зрозуміли. Їдемо далі. Вже скоро-скоро буде Львівська область. Ну все, Львівщина вітає нас. Нарешті ми добралися до Львівської області. Червоноградський район. Йомчик. Радехів 13, Кам'янка-Бузька 42. Нам в Радехів ми маємо звертати в сторону Червонограда. Звернули ми із тої траси, що йде із Луцька на Львів. Телефонуємо до господаря, каже, не такої дороги він не знає, треба було в Радехів повертати. Ми повернули раніше знову. Їдемо, не знаємо, туди, не туди. 7 кілометрів ще нас до поворота якогось. Може повезти зовсім грунтовими дорогами. Ну, наразі асфальт дуже файний, новенький, жодної ямочки, жодного якогось недоліку немає. Побачимо, куди нас заведе. Може поїдемо якоюсь грунтовою дорогою, не знаємо. Їдемо. Дуже спекотно і дуже сухо. Дуже сухо. Комбайни молотять, жнива йдуть, напевно, соя. Я так розумію, бо у нас жнива вже давно закінчилися. Торки, можливо, хтось знає, де це торки. З Боївська ми проїхали. Що тут, забавка. 1 кілометр біля траси. Їдемо. Файна дорога всі скінчила. Казав господар, треба їхати на Радехів. Але ми трошки
запізно передзвонили, а їдемо, така файненька дорога, не хочеться вертатися, думаю, то якось заведе, але веде, бачимо, попереду кущі, але ще є тверде покриття. Щоб буде тверде покриття, це якби ще не страшно. Ще не страшно. Вона показує, скільки кілометрів нам залишилося їхати. 7 кілометрів, але ще з твердим покриттям, якщо буде так, то ще нічого страшного. Вона, виходить, навігатор якби зрізав дорогу. Він вирішив, що нам краще. Ну, якщо, я так подумав, грутові, зараз навіть грутові дороги дуже сухо. Маємо проїхати. Поки що пише невідома дорога. Поки що їдемо нормально, не спіша, 30 км на годину. А якщо раз вже щось дуже-дуже, то прийдеться вертатися. Побачимо. Інтрига зберігається. Так, був гравій, пішла бруківочка. Їдемо майже 20, ні, 15 км за годину. Головне, що рухаємося вперед. І проїхати можна. О, бачимо бруківочка. Вона має закінчитися, лази їздять. Вже ми лазів не бачили 100 років. Вон яка тут техніка. Начебто закінчується бруківочка, і ми в'їжджаємо знову на якусь дорогу. Щось схоже на асфальт, хоча з ямами. Головне, що ми ще поки що тримаємося дороги. Грунтову не заїхали. Думаю, що докудись доїдемо. Їхали. Будемо вивантажувати. Перепробували наші колеса, щось так дуже новий звук створився. Ну, диски гаряченькі. Але ж тут розумієте, така місця вже підтримує, я перейшовся по всіх колеса. Трошки може гарячіше. Ну, як я гарячий, я рукою тримаю. Для гальмінного диска це якби нормально. Будемо пробувати вигружати. Людей багато не сказали, що не треба. Ми попробуємо трошки сюди підкинути такі трубочки, катуни поліпропиленові. Сюди трошки здалися, раз її поставимо. А далі хай як хочуть. Ну що, ми виїжджаємо із цього місця. Не встигли ми там багато що зняти, бо розвантажували. Я думаю, що на каналі побудуємо самі, все буде. Більше, ніж ми зняли доповнення до нашого відео. Їдемо вже, ми знову бачимо сонце в ту саму сторону. Їдемо поки що в сторону так південного заходу на Червоноград. Навігатор нас забивали, сказали, нам більш-менш підказали, але ми маємо вийти на трасу тут близенько. Та й можна по сонцю зорієнтуватися, нам треба буде на північ. Зараз туди, потім на захід, на північ. Намотали ми 274 кілометри, хоча по навігатору зі сторони Червонограда взагалі показував там 200 кілометрів, ну 204. Майже 70 кілометрів забіг ми намотали і за наші заїздів. Ага, ось, бачимо, вже дорога гарненька. Бачимо, гарненька дорога почалася у нас. Тут же ми не зблукаємо. Хоча сам Червоноград, можливо, навігатор нам не завадив би. Так, нічого там нема. Поїхали, щасливі нам дороги. Так, в'їхали ми в Червоноград з такої сторони, що ми вже тіше не в'їжджали. Напевно, прийдеться навігатор забивати. Він думає, там в Червоноград ми їздили не раз. Дорогу знаємо, але ж ні, ми в'їхали не з тої сторони, це з сторони Радехова. А тут ми ще не їздили, напевно прийдеться забити навігатор, щоб нам не заблукати раптом. Це декілька поворотів і ми вже за Червоноградом їдемо в сторону Нововолинська. Бачимо, там віднівці шахти. Нововолинськ так у шахте місто. Дуже далі нам знайомі місця, вже тут їздили не раз, дорога гарна. Так. Ну і наближається самий такий моментик. Цікавий, приємний. Як би коли б не їхали, коли б нам було цікаво. Все одно, коли повертаємося додому, само радіє серце. От і вам Волинська область. Зараз буде.
От вона і є наша рідна Волинська область. Ми з цієї сторони цікаво, тут бачимо болота якісь пішли вже, верби, верболози, так як, хотів сказати, як в нас на Волині. Так воно і є, в нас на Волині. Зразу, от, відрізняється, тільки з Львівської. Ну, є там та частина біля Гороха, там не таке, а місцевість, це більш до нашої місцевості. Україн. Поліції дуже що сьогодні багато. Не встигаю її знімати, по-перше, а по-друге, я ж то за кермом, я не маю права знімати, так не можна робити. Дивує тільки одне, що захисникам збирають по копійці на те авто, на якийсь там бронежилет. А тут і авто новенькі, гарненькі, і амуніція прекрасненька. Якось так не зовсім воно розподіл. Якось так іде, він цікаво, звичайно. Ми вже бачимо, вже Нововолинськ, ми тут поблизу автостанції цей світлофор. Далі Володимир, Ковель. І будемо вдома. В принципі, не знаю, вже напевно все основне, що мало статися, сталося, але ще додому їхати більше як 150 кілометрів, то ще може ще щось цікаве буде. Так, заїхали ми в епіцентр біля Нововолинська. Там деякі нам треба купити, хлопці ремонту йдуть. Немає скотчу у нас для пари залізі клеїти. То таке діло, у нас поламалися босоножки. Бачите, як ми їдемо. Показуємося, як є. Хотіли купити голку і нитку, зашити. Та що там є? В епіцентрі немає такої, як голка і нитка. Щось пришили, щоб на когось зручніше було їхати. Купили степлер канцелярські скоби. Зараз будемо закладати, пробувати, що з того у нас вийде. Пробувати, можна, що получиться. Так. Розуваємося. Дружину задачуємо. Закладай скоби. Пробуємо. Тут у нас відірвалося непідходячий момент. Так буває. Так, фокус не вдався. Там пластмаса. Вона не проколюється. Будемо їхати. Одна нога боса, одна взута. Поїхали далі. Ну що, славетне Волинське місто. Володимир. Напевно, зараз так і зветься Володимир, ніж був Володимир Волинський. Сам центр Володимира. Можливо, не сам центр, мені здається, що центр, бо тут написано «Я люблю Володимир». Просили люди заїхати в Володимирі, так ми планували наш маршрут спеціально. Але, на жаль, через певні події ми не змогли заїхати вже тут на об'єкти. Ще там були об'єкти заїхати, не в змозі ми собі заїхати, на жаль. В міру можливо, зараз я людям кажу, допомагаємо в міру можливого. І ще люди дзвонять цілий день на дзвінках. Сезон піджимає. Осінь вже, зима на носу. Наскільки зможемо, стільки допомагаємо. Ну що, ми зайшли по дорозі в копійочку. Це вам не епіцентр. Нитки є. Що, де з голки має теж бути, булавочки. Дешевий не можна. Голочки, все є тут. Якось ми вже поремонтуємося. У нас день ремонтів. То машину ремонтує, то ще поки доїдемо додому, ми ще дещо. Ми ще щось перед цим бачимо. Іголки є, все є. В епіцентрі не знайшли. Це вже в Володимирі ми. Отака у нас. Така у нас сьогодні історія. Що бере нитки. Чорні. Ну і слава Богу, ми добралися додому, більше нічого не знімали, нічого не було, якби особливо 479 кілометрів, тобто 80 кілометрів у нас вийшло зайвих. Колеса не гріються, щось знову десь пищить, чи в якомусь супорту, не знаємо.
Напевно, треба міняти передній супорт, а десь спереді, напевно. Ну, задній ми провіряли, якби що ліве, що праве. Ну, коли гальмуєш, то я зрозумів, що вже є ці диски. Але супорта хороші. Побачимо, може ще передні міняти. Ще передні міняти, що в нас тут. Ну, це не піщить, це завжди лівий нормально. Гарячий, але гарячий, бо ми постійно користуємося гальмами. Цей може і гарячіший. Ну, в межах норми. Найже нам здається, що він почав менше брати. Паливо побачимо, як. Все, дякую, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте. Отака у нас вийшла історія. Думаю, поділимося з вами. Кому цікаво, кому не цікаво. Кому не цікаво, можна дивитися. Кому цікаво, можна дивитися. Хто вже по бажанню. Все, до зустрічі у нових відео.